Висока мода у Верховній Раді. Всі ми пам'ятаємо виступ Леді Ю на Євромайдані, в інвалідному візку та на височенних підборах. Справжня жінка, щоб не сталося, потрібно виглядати елегантно. Тепер електорат знову обговорює її вбрання. Однак тепер всіх вразив його цінник. Total Black – дороге каміння і високі підбори. Це новий образ головної модниці парламенту Юлії Тимошенко. Господи, допоможи. Голова партії «Батьківщина» Леді Ю з'явилася у Верховній Раді у новому пальто і обрала собі обновку не з дешевих. Це пальто від популярного італійського бренду Dolce Gabbana. Експерти одразу оцінили обновку Тимошенко. За словами фахівців, коштує така модель близько 2-3 тисяч євро. На собі вона звикла не економити і завжди одягається в імениті і дорогі бренди. Чесно кажучи, мене важко обвинуватити в тому, що я десь там за олігархів. Луї Вітон, Гуччі, Шанель. Для Юлії Тимошенко вони давно стали кращими друзями. Я рада, що вам це подобається. Наряду з дорогим одягом Тимошенко полюбляє і дорогу ювелірку. У декларації депутатки низка прикрас від світових брендів Мікімото, Шанель, Дінван, Картьє, Чопар. Любить модничати і Олена Шуляк, очільниця партії «Слуга народу». Я в своєму житті нічого не вкрала, все те, що я ношу на собі, я заробила. Її буденні аксесуари – рейндж-ровер у тон волосся і сумочка від паризького дому моди. Це, що, наприклад, пов'язано з сумками, це моя пристрасть, про це всі знають. Журналісти кілька разів фотографували дорогі аксесуари Шуляк у парламенті. Серед них сумка «Версаче», моделі «Віртус», сережки «Ван Кліф & Арпел. Якщо у інших вдома гардеробна, то у неї сумочна. Не буду брехати, багато, це десятки. Найдорожча, ну, на сьогодні, ну, мабуть, це якась сумок Шанел. Серед тих, хто ніколи не економить на собі, депутатка Юлія Льовочкіна. Ілюзій більше не осталось. Наряду з дорогими речами вона задекларувала, увага, 10 золотих годинників з камінням від Cartier, Одемар Піге, Цедро і більше 20 золотих прикрас із камінням. Головне, у нас є розуміння, у нас є стратегія, ми розуміємо, куди ми рухаємося. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.